цього тижня маємо ухвалити закон про національну безпеку України. Наша держава зазнає збройної агресії з боку Росії, окупована частина нашої території, триває війна. Ситуація у світі загострюється. Світ увійшов у період невизначеності. Національна безпека – це пріоритет номер один для України на тривалі роки, а може й десятиліття. Без надійної оборони і безпеки наших громадян все інше позбавлено сенсу. Наголошую, будь-які реформи, стрімкий економічний стрибок і високі соціальні стандарти не матимуть значення без гарантій безпеки для нашої держави. Закон розроблений за участю експертів з НАТО. Наші західні партнери однозначно вітають його ухвалення. Наш сектор безпеки невпинно наближається до стандартів Північного альянсу. Україна впевнено прямує до членства в НАТО. Ми щодня боронимо не стільки себе, а й кордони НАТО від Росії. Ще уряд Арсенія Яценюка 3 роки тому запровадив удвічі вищий показник бюджетного фінансування на рівні не менше 5% валового внутрішнього продукту армії, аніж цього вимагають стандарти НАТО. Ці високі стандарти ми забезпечимо і дотепер. Розробляється новітнє озброєння. За 4 роки з нуля ми збудували сильну і боєздатну армію. Нам є з чим йти у НАТО. Фракція «Народний фронт» проголосує закон про національну безпеку України, що отримав підтримку наших західних союзників.